считаете, будет ли эффект от создания и работы международной платформы по деоккупации Крыма, если рассчитывать на участие там Российской Федерации не приходится? Как тогда эта платформа может разработать некую дорожную карту по деоккупации полуострова? Ну, ви знаєте, я трохи слухала попереднього спікера, і дуже в багатьох моментах я з ним погоджуюся. Але як представник правозахисної організації, я дивлюся на створення і запуск цієї платформи, або взагалі знову підняття теми, яка стосується створення цієї платформи. Дуже гарний привід привернення уваги до взагалі ситуації по Криму, оскільки зараз з Кримом асоціюються тільки дві речі: чому в Крим не дають воду і коли її дадуть, і чому черги на КПВВ. По великому рахунку, навіть коли ми спілкуємося з міжнародними партнерами, вони отримують лише частину інформації, або через недостатність часу, наприклад, або через взагалі, які відведені на ці зустрічі, оскільки в міжнародному форматі це зустрічі, які є не спеціалізовані по Криму, а які стосуються якихось загальних тем, там свободи слова або релігії. А по Криму дуже мало якихось там заходів. І це є додатковою можливістю запросити міжнародних партнерів на нашу територію, дати їм можливість і надати їм інформацію про реальний стан речей, які відбуваються в Криму, і взагалі розповісти більш широко про всі проблеми і порушення прав, які там відбуваються. Тобто для мене це, знаєте, я трошки з іншого ракурсу на це дивлюся, як один із способів донесення інформації і залучення якомога більшого кола міжнародних партнерів для вирішення проблеми з Кримом. Безусловно, это очень важно, международная информационная повестка, возвращение Крыма в международную информационную повестку, но помимо этого ведь платформа должна принимать какие-то, возможно, решения, должна работать в направлении деоккупации полуострова. Как это можно осуществлять? Розумієте, дуже важко зараз про щось говорити, оскільки я погоджуюся з паном Тарасом, що відсутня розуміння форми взагалі роботи цієї платформи. Я так розумію, що зараз це буде розроблятися і будуть напрацьовуватися певні механізми. Якщо це буде спосіб дискусії, то, можливо, це будуть рішення, які будуть прийматися стосовно Криму. Або пошук нових механізмів. Окрім того, є іще питання перехідного правосуддя, яке також зараз починає набирати обертів в українському суспільстві. Можливо, це також спосіб обговорення і цієї нової для України концепції перехідного правосуддя і включення Криму до цієї концепції. Как первый шаг в направлении создания платформы в Министерстве иностранных дел Украины говорили о саммите, о крымском саммите, который пройдет в следующем году. Вот сегодня стало известно из уст первого заместителя министра иностранных дел Украины имени Джапар, что международный саммит Крымской платформы по деоккупации полуострова может пройти 21 мая 2021 года. Пане Тарасе, но 21 мая не слишком ли долго, не оттягиваем ли мы далеко этот весь процесс? Давайте так, відразу по кількох пунктах, дуже коротко. Перше, пані Ольга сказала ту річ, про яку я дійсно не сказав, я вибачаюся, вона дуже важлива, окрім питання суверенітету України щодо Криму, щодо деокупації тощо, ми дійсно не маємо права забувати про страшні порушення прав людини в Криму, які здійснює окупаційна влада. І тому одним, другим, чи навіть, можливо, першим на зачерговістю, тому що це можна реалізовувати набагато швидше, має бути гуманітарна політика, гуманітарні питання щодо прав людини і їх порушення на окупованих територіях. Це є пункт перший. Пункт другий. Що стосується самої платформи. Я тут трошечки, може, в дисонанс скажу, тому що насправді в міжнародному розумінні цього слова поняття платформа – це дуже розширене поняття, яке може використовуватися в будь-який спосіб. І це може бути від якоїсь дискусійної, абсолютно дрібної теми до створення певного дуже потужного впливового міжнародного механізму. Якщо ми говоримо про серйозний механізм, який має мати завданням в майбутньому привести до деокупації Криму, то такі речі швидко не робляться. І я якраз розглядаю травень наступного року як занадто сміливу позицію, тому що я не думаю, що до того часу у нас буде якась хоча б готовність вийти на цей рівень. Якби ми зробили, можливо, не так замахуючись високо, кількохступінчастий прохід. Спочатку міжнародна дискусійна площадка, навіть не дискусійна, а можливо міжнародний інформаційний центр, потім група підтримки прав людини в Криму,
Оце, мені здається, був би добрий старт, на якому можна було б розвиватися. Але це не буде міжнародна платформа, це буде дещо зовсім інше. Це буде на зразок одної з міжнародних організацій за прообразом колись дуже славної, потім, на жаль, вона вже трошки почала втрачати свою цілісність і принциповість міжнародної амністії, яка дбала, дуже серйозно дбала і організовувала представників усього світу на збереження прав людини, в тому числі і в Радянському Союзі, якому я навіть теж пригадую, мені і моїй родині довелося відчути захист від цієї організації. Тобто, перший етап – це на зразок міжнародної організації щодо прав і свобод людини в Криму. Потім другий момент. Відштовхуючись від цього, проведення конференції, яка може бути стартом для створення платформи, а може ним і не стати, тому що на тій конференції має бути чітко озвучено завдання цієї платформи. Якщо воно не буде озвучене, а війде тільки в говорильню, це, на жаль, буде абсолютно втрачений шанс, і після того ми вже другий раз такий шанс не будемо мати. І тільки після того можна формулювати створення вже формальної структури міжнародної, по суті, організації з країн, які беруть на себе завдання тиснути Росію. Зовсім остання фраза. Єдиний спосіб деокупації Криму, єдиний на сьогоднішній день, це є фактор жорсткого пресингу, це є ціна окупації. Зрозуміло, що доки живий Путін, Крим не буде повернутий. Абсолютно. Але коли Путіна не стане, у нас буде вікно можливостей. Ми це вікно можливостей можемо використати, а можемо втратити. Якщо ми його не підготуємо до моменту відходу в пекло Путіна, на той момент наступний правитель Росії скаже те ж саме, що сказали вже дуже багато російських опозиціонерів. Крим все одно наш, ми його Україні давати не будемо. Єдине, що там буде трошки менше безправ'я, менше злочинів, менше переслідувань, і то на якийсь короткий час. Тому насправді оцей підхід, я ще раз кажу, я не маю нічого проти самого терміну про цю міжнародну платформу. Мене трошки лякає, що я не бачу ґрунтовного, серйозного наукового підходу в її організації. Тобто про неї говорять сьогодні не дипломати, Кулеба тільки озвучує, а говорять про неї політики, які не дуже розуміють суть таких дипломатичних процесів. Когда мы говорим про создание международной платформы, об ее эффективности и так далее, многие политики, эксперты говорят, что страны-участницы в рамках этой платформы могли бы разработать санкционное давление в отношении Российской Федерации. Но, учитывая тот факт, что когда Европа встает перед выбором гуманитарных ценностей и экономических выгод, мы видим, что она выбирает экономические выгоды. Стоит ли нам рассчитывать на то, что они предпримут более какие-то радикальные меры в отношении России в рамках этой платформы? Пані Ольга. Дивіться, просто є декілька видів взагалі санкцій. Ті, про які ви говорите, секторальні санкції, які передбачають певний вплив на економіку держави. Те, що ми працюємо, і те, що мені ближче, це санкції персональні. І я бачу результативність від такої мети через те, що персональні санкції – це так званий акт Магнітського, наприклад. Персональні санкції вводяться окремими державами стосовно окремих осіб. І, наприклад, є справи по політв'язням, які зараз перебувають ув'язнені в Криму або на території Російської Федерації. Їх засуджують одні й ті самі судді, обвинувальні акти складають одні й ті самі слідчі, одні й ті самі прокурори супроводжують ці справи. У такому випадку є певний висновок про те, що одні й ті самі люди залучені, і таких людей можна подавати на цей персональний список застосування санкцій щодо них. Тобто з практичного мого досвіду це буде мати результативність, і це не створює загрози для конкретних держав не ставить їх перед вибором, як ви говорите, економічне благополуччя чи гуманітарна політика. Якщо можливо, ця платформа буде мати також на меті як найбільший збір інформації стосовно можливості застосування цих санкцій, і тоді також вже не буде вибору, бо це буде якесь певне колегіальне рішення не якоїсь конкретної держави, а сукупності держав, які там будуть брати участь в роботі цієї платформи. Тобто тут є декілька аспектів цього питання, і для мене це, я думаю, що буде ефективно.